Луцька міська рада спільно із 12-м каналом продовжує проект «Луцька громада». Отож, сьогодні у черговому випуску не пропустіть про те, як відремонтували два відділення Луцькій міській клінічній лікарні, як замінюють майже 300 метрів труб на вулиці Кравчука, як відбувається арт-терапія у Луцькій художній школі, ну і зрештою саме зараз, де можна пройти реабілітацію для військових, і усе це, наголошую, безкоштовно. Тож будьте з нами продовж наступних 15 хвилин. Другий раз, друга травма теж вона. Віктор – захисник України. Травму ноги на війні, каже, отримав уже вдруге. Перший раз у 2014-му, другий раз уже зараз на Миколаївщині. Осколки і поранення, мінно-вибухова травма. Пораненого бійця ми зустріли у Луцькому медичному центрі реабілітації учасників бойових дій. Таких, як Віктор, тут понад 30. У центрі надають безкоштовну медичну та психологічну підтримку військовослужбовцям, ветеранам та учасникам бойових дій. Є і з вогнепальними пораненнями. Є з переломами, і є і з неврологічними проблемами, і є і психологічними проблемами. Центр розпочав роботу ще 2016 року. Відтоді він розширив межі, територію і спектр послуг. Нині тут працює майже 70 людей, здебільшого медики, які готові прийти на допомогу солдатам під час ротації та реабілітації після госпіталю чи лікарні, а також членам їх сімей. Розширили площу цього центру майже вдвічі за рахунок приміщень першої поліклініки. І сьогодні вчергово ознайомилися з роботою цього центру, тому що, на превеликий жаль, сьогодні його робота є як ніколи актуальною. Хочу звернутися до всіх військовослужбовців, до всіх ветеранів. Якщо у вас є необхідність, звертайтеся, будь ласка, в наш центр реабілітації учасників АТО. Тут є величезна кількість видів реабілітації, і опорно-руховий апарат, і психологічна реабілітація, багато-багато інше, не буду все перераховувати. Є кваліфікований лікарський персонал, який має великий досвід роботи. Медичний директор центру Ігор Гнатньов розказує, одночасно отримати допомогу тут може понад 150 людей. Щоправда, військові – перші поза чергою. Тобто пільгова категорія – це, яка включає учасників бойових дій, інваліди війни, учасник сім'ї їхні, складає порядка 30% на даний момент. Але відсоток би зараз збільшується. У центрі є гідромасажні ванни, басейн для витяжки хребта, циркулярні душі, душ Шарко, тренажери, що допоможуть реабілітуватися в разі порушення опорно-рухового апарату, соляна кімната. Що важливо, у медичному центрі реабілітації учасників бойових дій є можливість для цілодобового перебування пацієнтів. Тут обладнали 17 ліжкомість. Заклад працює, постійно оновлюється. Оновлюється і медична апаратура, фізіоапаратура, і взагалі тут значна кількість саме медичних послуг різноманітних, які тільки можуть бути зараз у нас на ринку медичної допомоги. Для пацієнтів працюють висококваліфіковані та досвідчені фізичні терапевти, реабілітологи, невропатологи, ортопеди, травматологи, психологи, терапевти мовлення і логопеди. Усі вони щодня готові допомогти нашим воїнам у фізичному та психологічному відновленні. Сьогодні особливу увагу треба приділити психологічній реабілітації. Ми, скажімо, будемо розширювати спектр і зону надання цієї психологічної допомоги. Зараз допрацьовуємо нашу програму для того, щоб це було масово, для того, щоб це було доступно, для того, щоб цією психологічною допомогою охопити максимальну кількість тих, хто повертається. Лікарі запевняють, переступивши поріг цього медичного центру, абсолютно кожен військовий може поспілкуватися із психологом. А ще тут наголошують, що цього не варто соромитися і уникати, особливо, коли накипіло. Оглядає психолог всіх обов'язково, потім по необхідності. Лікар-психолог, є просто психолог, є лікар-психолог і лікар-психіатр. Це різні речі. Якщо вже є психічні проблеми, тоді до лікаря-психіатра. Психологиня Любава Казмірчук каже, психологічна допомога військовим потрібна завжди, а надто зараз. Найперше, це починається з того, що ми пояснюємо військовому, що з ним відбувається. Тому що коли він от відновлюється після поранення, то це точно має вплив не лише на його фізичне здоров'я, але й на психологічне. Луцька міська рада як засновник центру буде підтримувати медиків та сприяти осучасненню реабілітації військових. Адже тільки так той, хто побачив жахи війни, зможе повернутися до нормального психологічного та фізичного життя. Медичний центр реабілітації учасників бойових дій можна відшукати за адресою місто Луцьк, проспект Волі, 66А.
У Луцькій міській клінічній лікарні чергове оновлення. Тут за кошти медичного закладу відремонтували одразу два відділення – пульмонологічне та неврологічне. Тож, зрештою, що додалося у палатах і як це вплине на лікування пацієнтів, ну і зрештою на комфорт роботи самих лікарів – ходімо дивитися. Світло стало більше. Таке враження, ніби стеля стала вища. Ми стоїмо на порозі неврологічного відділення Луцької міської клінічної лікарні. Тут лікують пацієнтів у найгострішому періоді інсульту. Віднедавна поруч із палатами облаштували куточок реабілітації. Для пацієнтів, які тільки починають ходити, їх треба вчити, підняти з коляски сидячої, завдяки якраз цій апаратурі, завдяки рукам наших ерготерапевтів, фізичних терапевтів, ці пацієнти повертаються до життя. Це приладдя у відділенні з'явилося не так давно, як і новий сучасний ремонт. Зроблений ремонт і в палатах, зроблена палата інтенсивної терапії для важких хворих, зроблена кімната реабілітації, є можливість для реабілітації в холі, для того, щоб вертикалізувати пацієнта, щоб він трошки відновлювався, його опорно-руховий апарат. Це палата інтенсивної терапії. Простими словами, це реанімація. Біля кожного ліжка – монітор для спостереження за станом пацієнта та кисневий апарат. По сусідству – звичайна палата. Цих чоловіків уже готуватимуть до виписки. Серед них і пан Віктор. Ви скоро виписуєтесь? Напевно, завтра чекаю. Чоловік каже, з інсультом у неврологію потрапив декілька днів тому. Його буквально врятували. Про нещодавній інсульт нагадує лише нечітка вимова. Щодо умов лікування, певнить, у палаті затишно. Подивіться, яка палата, яке пустель, які ти вовсі. Лікарка відділення неврології розказує, коли задоволений пацієнт, задоволений і лікар. Ба більше, в таких умовах і з таким обладнанням працювати не те, що легше, а й приємніше. Зараз нові монітори, сучасні функціональні ліжка. Кожне ліжко в нас оснащене протипролежневими матрасами, тому що пацієнти лежачі і ризик пролежні високий. Отак краще. Відремонтували і відділення пульмонології, зокрема, санітарні кімнати, санвузли і палати. Кожне ліжко тут має протипролежневі матраци та кисень. Не завжди в Європі все це є, хіба в приватних клініках. Є у відділенні пульмонології і палата інтенсивної терапії. Ви бачите всюди кисень. Якщо для того, щоб хворі могли після ковіду, часом буває настільки виражена легенева недостатність в результаті фіброзу. Луцький міський голова каже, як і ковід, так і його ускладнення нікуди не зникли. Хоч інфікованих у відділенні нині немає, значно краще, коли у палатах є все необхідне для лікування. Звичайно, що коли людина потрапляє в нормальне, в чисте відремонтоване приміщення, знаходитись тут, лікуватись набагато приємніше, ніж приміщення, яке просто вже занедбане і його стан залишає бажати кращого. На капітальний ремонт цих двох відділень – це пульмонологія та неврологія – витратили 5,5 мільйонів гривень. Уся сума – це власні кошти медичного закладу. Стіни – це дуже гарно і умови для пацієнта дуже важливо. Але те, що наш колектив, наша установа є взагалі провідною установою в Україні з лікування хворих з інсультом. Ставити хворих на ноги набагато краще, коли є відповідне обладнання, кисень та усі умови для перебування у медзакладі, як пацієнтів, так і лікарів. Ось це труби 400 мм у діаметрі львівського виробництва. Вони з загальною вартістю десь близько 6 мільйонів гривень. Їхня протяжність – 160 метрів. Саме ці труби прокладуть на вулиці Кравчука, і вони будуть гріти увесь 55-й мікрорайон міста. Ну і зрештою, ось цю всю розриту вулицю мають залатати десь приблизно до кінця липня. А ось що це за роботи, дивіться детальніше у сюжеті. Спека майже 30 із плюсом. Для зварювальника Андрія в такий час працювати вкрай складно. Але прокладати тепломережу в суху погоду надважливо. Ще неділі дві – це як мінімум. Але справимося. До кінця червня у цій траншеї мають замінити стару теплову мережу 1987 року на нові ізоляційні труби, які не мають тепловтрат. Лишень за 4 попередні роки експлуатації тут понад 6 разів здійснювали ремонтні роботи. Тож заміна труб на часі, як ніколи. Ми в 4 місцях здійснювали поточні ремонти серед зими. Це вже говорить про те, що далі
тягнути було нікуди і необхідність замінити цю трубу. Край важливо для початку наступного опалювального сезону. Готуватися до зими влітку найкраще, аби замінити мережу. Ще минулого року на підприємстві «Луцьктепло» прийняли інвестиційну програму. Кошти на купівлю труб заклали у поточному тарифі за послугу, який сплачують лучани. Відтак у результаті понад 100 багатоповерхівок у найближчі 40-50 років забудуть про відсутність тепла взимку. Вирішили капітально відремонтувати, хоча це і не дешево, але попередній пуск опалювального сезону показав, що є досить багато проблем. Сьогодні ми найбільш критичні ділянки в межах можливостей стараємося ліквідувати для того, щоб під час пуску опалювального сезону, під час його проходження, якомога менше лучан відчували незручності, пов'язані з тим, що є десь порив, немає тепла вдома, люди мерзнуть. Із розумінням до проведення робіт поставилися і підприємці ринку, адже вулиця Кравчука зі старою мережею проходить уздовж торгівельних місць. Поки що з розумінням, бо ж треба і тепло, щоб людям було. Підприємці зрозуміли, що його треба зробити раз і назавжди, і, як кажуть, і забутися про те все на років 30-40 мінімум, тому що приходить опалювальний сезон і просто катастрофа. А з умовою те, що як ми відкрили цю трубу, показали людям, яка вона є, на сьогоднішній день була, я не знаю, чи вона взагалі витримала би опалювальний сезон. Стару трубу, яка вже непридатна для використання, здадуть на металобрухт. Тим часом вже замовили проєкт благоустрою і як тільки підрядник завершить роботи, візьмуться за бруківку та асфальтне покриття. Засипаємо повністю все і засипаємо до відміток. За словами Луцького міського голови, завершити проєкт вдасться повністю до кінця липня. Тим часом мешканці 55-го мікрорайону міста можуть бути впевнені, гаряча вода і теплі батареї взимку у них будуть безперебійно. Саме із цих коридорів Луцької художньої школи розпочинається арт-терапія. Уявіть собі, вона триває від березня і понад 100 дітей приходять сюди, аби відвідувати найрізноманітніші уроки. Тут був живопис, малярство, ну а сьогодні маємо нагоду відвідати урок зі скульптури і спробувати, що таке ліпити зі справжньої живої глини. Відливаєте шматочок глини собі, відчуваєте її, цю глинку, відчуваєте, яка вона, чи вона тверда, чи вона м'яка, яка вона на дотик, що потрібно трошки сили докласти. Степан Карпусь разом із 6-річним сином Власом беруть перший шматок глини. Понад 3 місяці вони живуть у Луцьку і відвідують Луцьку художню школу в рамках проєкту арт-терапії. Ми її малювали, ми її аплікації робили, ми ліпили з глини, ми робили разом пано малювали. Розмальовували писанки. Це надзвичайно багатий аспект усякої творчості. Такої можливості займатися творчістю родина в рідному Харкові не мала. Саме Луцьк став місцем тимчасового їх перебування. Але усі вироби, які вдалося зробити тут, заберуть додому, як тільки стихне війна. Надія є завжди, ми мріємо повернутися додому, але ситуація в Харкові зараз надзвичайно важка. Було якесь трохи поліпшення, але знову йде загострення, а ми з регіону, який найближчий, доводиться до Білгородської області, і там обстановка надзвичайно складна. Складна ситуація вдома, і війна зібрала цих дітей за одним столом. До них охоче долучається і малеча з Луцька. Тож в кабінеті арт-терапії на занятті майже всі куточки України. Діти і їх батьки вчаться відпускати минуле під час ліплення. Те, що в них там дійсно щось на серці, можливо, якісь переживання, якісь ще хороші настрої, чи вилити якісь, можливо, навіть негативні емоції, щоб вони могли оце от втілити в той свій виріб. Як зліпити слона, який, до речі, є символом одного із луцьких парків, вчили на черговому занятті. Вони якби просто поринають в якісь свої, можливо, там спогади, щось згадують. От я їх намагаюся спрямувати на якийсь мультик, який вони бачили, чи там десь колись вони відвідували цирк, той саме якісь позитивні емоції, щоб вони намагалися згадати, намагалися поринути в те колишнє щось позитивне. Я ніколи не ліпила глини, і це дуже класно. І дуже глина така дуже класна. Мама 7-річної Олександри каже, діти після уроків діляться про отримані знання, розповідають про інші міста своїх однолітків і з нетерпінням чекають уроків. Ми почали відвідувати арт-терапію з початку березня, коли розпочались заняття. І я не думала, що моя дитина настільки зацікавиться, бо діти різнобічні в нас, і гімнастика, і танці. Але ми знайшли оголошення, рішили спробувати. І дитина настільки в захваті була від занять. І поки слонення та учнів підсихають на дощечках у класі, в іншому кабінеті розпочинається арт-терапія на гончарному крузі. Береш глинку, так? Сюди пальчик всунув, так?
скільки в нас іде донизу. Так за кілька хвилин, об'єднавши зусилля всіх дітей, народжується спільний гончарний виріб. Це йде розвиток для духовного і фізичного тіла людини. Усі вироби дітей можна побачити в художній школі. Хоча учасники арт-терапії з нетерпінням чекають, коли зможуть забрати скульптури до рідного дому, як і Анастасія з Харкова. Звісно, поїде, бо як можна його тут лишити. Хоча хотілося б щось подарувати місту Луцьку за такий приємний прийом, як сказати, дуже приємне місто. Аби художні спогади про наше місто полетіли в усі куточки України, Луцька міська рада і надалі сприятиме продовженню проекту арт-терапії в місцевій художній школі. Адже, як кажуть самі викладачі, вона надихає дітей на творчість, яка здатна зцілювати усі негаразди.